П'ятниця, 24 травня, інформаційний випуск новин на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Традиційно у цій порі ми говоримо про те, чим жила Надвірнянщина останні дні. Вітаю, у студії для вас працює Іванна Осташук. На Надвірнянщині урочисто відзначили День героїв. У 1941 році другий великий збір ОУН постановив відзначати 23 травня як свято героїв. Це вшанування величі духу українських вояків, борців за волю України, символ незборимості української нації. В Надвірній біля майбутнього пам'ятника борцям за волю України відслужили панахиду за померлими героями та вшанували живих. У суворі роки воїн, кровопролить, українці гідно виборювали незалежність для своєї держави, своїх дітей, внуків та правнуків. Свято героїв – це день пам'яті всіх українців, які присвятили своє життя нашій свободі. В Україні героїв шанують вже 72 роки, адже це люди, які боролися і захищали нашу державу. Це люди, які за мирне небо над нашими головами віддали своє життя. Надвірнянці теж урочисто відзначили День героїв. На площі біля майбутнього пам'ятника борцям за волю України відслужили панахиду. Керівництво району та міста, представники підприємств, установ та організацій поставили вінки до символічного каменю та зазначили у своїх виступах про героїчні вчинки українців на благо рідної держави. У гімні України є слова: «Душу і тіло ми положимо за нашу свободу». Герої, які боролися за волю України, вони це і зробили. І душу, і тіло вони поклали за нашу свободу, за наше нинішнє майбутнє, за мирне небо над нами сьогодні, за незалежність нашої країни, яку ми мусимо берегти, зміцнювати і розбудовувати. У 1941 році другий великий збір організації українських націоналістів постановив відзначати 23 травня День героїв. Воно було покликане відродити в українців героїчний дух майбутніх поколінь. Надвірнянці гідно вписались в сторінки історії України. Полеглих героїв шанували хвилиною мовчання. Це свято має глибоке коріння, напевне, тягнеться ще з часів лицарства Київської Русі, козацтва гетьманської України, січового стрілецтва, вояків та активних діячів ОУН-УПА. Це стосується і тих, хто в далеких сибірських тюрмах відбував покарання за боротьбу за незалежність України. Для тих, хто в окопах на передовій, хто на порозі рідної домівки, на території України чи за межами, в окопі чи в схоронах, бункерах Карпат гинув за незалежність України. Це стосується і наших священників, які несли до нас любов до Бога, любов до України і віру в Бога і в Україну. День героїв відзначають традиційно в третю неділю травня, адже в травні загинули Симон Петлюра, Євген Коновалець та Микола Міхновський. Вшанували хвилиною мовчання під час урочистого віче і єпископа Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви владику Миколая Сімкайла, в якого 21 травня раптово зупинилось серце. Покійний єпископ, як справжній патріот, відстоював незалежність України та вихід греко-католицької церкви з підпілля. Сумною звісткою стало для нас втрата справжнього патріота, людина, яка на її історії будувалося відродження і встановлення і вихід з підпілля Української греко-католицької церкви, кір Миколая владики Сімкайла. Але сьогодні це той день, коли ми святкуємо День героїв. Саме сьогоднішній день все свідоме українство, яке вважає не тільки народом, а величною українською нацією, визначає всіх героїв усіх часів, поколінь. Згадав полеглих та ще живих героїв України голова районного братства ОУН-УПА Михайло Юркевич. Він поділився з присутніми спогадами про жорстоку війну. Дуже багато полягло. Нас була армія без держави. Нам повістки не вручали, нам був клич за українську державу, бо згинув в боротьбі за нею. І туди йшли самі кращі сини і дочки нашої України. І знали, на що йдуть, чи вернуть, чи не повернуть. І нам було воювати дуже тяжко, бо нам, крім народу нашого українського, і діти допомагали, давали їсти, носили,
одяг нам давали, а зброю наш повстанець своїми руками у ворога відбирав. Колектив «Заграва» ветеранів ООН УПА заспівали стрілецькі пісні. Дух патріотизму підняв і співав Віктор Чудновський піснею про Україну. 23 травня у місті Надвірна урочисто відзначили свято наших героїв, усіх тих, хто боровся за незалежність держави, за її волю, свободу. Активну участь у відзначенні Дня Героїв взяла міська організація «Товариство Просвіта». Так, напередодні надвірнянські просвітяни провели благоустрій на братській могилі вояків УПА, висадили квіти, відновили пам'ятний хрест. А у день загальноміських урочистостей – приурочених Дню Героїв, просвітяни зорганізували поминальну панахиду на могилі вояків УПА. Отець Роман Григораш відслужив поминальну панахиду та в своєму зверненні до громади наголосив, що на подвизі вояків УПА потрібно виховувати молоде покоління. Сини, вірні сини України, знаємо всіх знаних нам і Бандеру, і Шухевича, але часом, може, знаємо трохи менше своїх рідних героїв, зокрема, із Надвірної. Неодноразово молодь вивозимо той бункер Грома і по інших тих святих місцях, щоб знали історію України, знали історію церкви, знали історію рідного міста, рідного краю. І тому той спосіб різний, стараємося вивчати ту історію. Тих героїв, яких сьогодні є день, пом'янули ми в молитві, але так само в якийсь спосіб кожен з нас нехай причиняється, щоб про них знало молоде покоління. Голова Надвірнянського міського осередку просвіти Михайло Нонік у своєму виступі зазначив, що подвиг вояків УПА є неоціненною жертвою, відданою за волю України. Сьогодні день героїв. Сьогодні день тих героїв, які віддали своє життя за нашу незалежність. Кожен квадратний метр нашої української землі вкроплений кров'ю наших героїв, які боролися, щоб була в них вільна, незалежна держава. Ну хоча б не в них, а в їхніх дітей і нащадків. І не можу не згадати тих людей, які своє життя віддали. І, зокрема, тут є братська могила воїнів УПА, які також попали в засідку ворогів і були розстріляні. Історик та дослідник Іван Кметюк розповів про героїв братської могили, які знайшли вічний спокій та шану співвітчизників. Але людська пам'ять нетлінна. Герої живуть в пам'ятниках, кінофільмах, обелісках, пам'ятних хрестах. Одне з них тут, де ми зібралися з вами на цьому урочистому місці. Це на цій могилі зберігаються тлінні останки тут. Трьох патріотів української землі, серед них керівник Служби безпеки Надвірнянського району Дмитро Романюк, із Лоєве, Збіглей і Штогрин і Стрембе. На виконання доручення Кабінету міністрів України щодо впровадження комплексної програми заходів, направлених для легалізації заробітної плати у Надвірнянському районі, відповідно до розпорядження голови Надвірнянської райдержадміністрації Юрія Касьянчука, діє комплексна програма заходів з легалізації заробітної плати на 2013-2014 роки. З цього приводу було проведено нараду. 21 травня було засідання робочої групи з питань легалізації виплати заробітної плати та зайнятості населення у Надвірнянському районі. Відповідно до розпорядження голови Надвірнянської районної державної адміністрації, у Надвірнянському районі діє комплексна програма заходів з легалізації заробітної плати на 2013-2014 роки. Засідання провів голова Надвірнянської РДА Юрій Касіянчук, який зазначив, що цю проблему треба вирішувати, і шляхи щодо її вирішення є. Шляхи два. Перший шлях, він, назвемо його, репресивно-адміністративний, який ефекту ніякого або великого, по крайній мірі, не дасть. Інший шлях, дієвий шлях, і на цьому шляху наголошує керівництво області, керівництво держави, тому що питання легалізації заробітної плати загалом по Україні, воно стоїть на особливому контролі і у президента України. Інакшого виходу нема, тому що весь світ цивілізований, він працює, там люди, знаєте, прислів є, сплатив податки, спи спокійно. У нас, напевно, пройдеться трохи часу, щоб ми постаралися максимально з тіні вивести ці позиції. Тоді я вважаю, що, я думаю, ви зі мною погодитесь, що метод переконання, метод роз'яснювання, він буде найдієвішим.
У свою чергу заступник голови Надвірнянської районної державної адміністрації Степан Іроденко зауважив, що однією з проблем у вирішенні цього питання є небажання окремих суб'єктів господарювання оформляти працівників на повну ставку, в той час, коли фактично працівники працюють повний робочий день. А також заступник голови РДА Степан Іроденко зазначив, що по виявленню порушників постійно ведеться робота. Було заслухано 33 керівника підприємств, установ та організацій. На 44 тисячі було легалізовано заробітної плати. 34 трудових договорів було вкладено. Більш докладну інформацію про стан щодо легалізації заробітної плати надала заступник начальника Державної податкової інспекції у Надвірнянському районі Мирослава Гринчук. Разом з робочою групою обстежено 133 суб'єкта підприємницької діяльності. Ну і виявлено 59 неоформлених працівників. Укладено 34 трудові угоди, ну і легалізовано, як ми кажемо, 44,6 заробітної плати. Тепер по 8 суб'єктах матеріали перевірок передані до суду, ну і притягнуто до відповідальності застосовано 4,1 тисячі гривень штрафної санкції адміністративних. Тепер, що стосується 29 фізичних осіб, які здійснювали підприємницьку діяльність без державної реєстрації. Ну і по 11 з них складено адмінпротокол. В цілому засідання робочої групи пройшло конструктивно. Визначено напрямки роботи відповідних служб щодо подолання цієї проблеми. Головним чинником покращення ситуації є регулярне проведення роз'яснювальної роботи у середовищі, де такі порушення мають місце. 50 тисяч українців взяли участь у фінальній акції протесту опозиційних до влади сил «Вставай, Україно», що пройшла у столиці. Серед її учасників було багато і наших земляків, зокрема і народні депутати з Прикарпаття Олесь Доній та Юрій Дерев'янко. Представник Надвірнянщини переконаний, що люди, які долучились до загальноукраїнського маршу, вірять у майбутнє, а це хороший стимул для спільної перемоги. Європейська площа Києва зустріла силу народу, який взяв участь у фінальній акції протесту опозиційних сил «Вставай, Україно». Представники трьох політичних таборів – «Удару», «Свободи» та «Батьківщини», а поруч з ними окремі позафракційні народні депутати, зокрема прикарпатці Олесь Доній і Юрій Дерев'янко, зібрались для підняття народного духу та віри українців у свої сили проти беззаконня в Україні. Та система влади, яка існує сьогодні, не влаштовує нікого, стверджує народний обранець Юрій Дерев'янко. Десятки тисяч українців, серед яких і наші земляки з Прикарпаття, долучилися до загальнодержавного маршу опозиції задля майбутнього і реальних змін уже сьогодні. Протягом трьох років діючий режим знищує все українське. Це антиукраїнський, антисоціальний режим, який робить все для того, щоб і державу України знищити, і знищити людей, які працюють на Україні. Тому ми за те, щоб уряд Януковича і Янукович пішов у відставку, ми за те, щоб Україна була європейською, ми за те, щоб були призначені всі вибори, які повинні бути призначені, в тому числі в місті Києві. Ми за те, щоб були звільнені Юлія Володимирівна Тимошенко і всі політичні в'язні. Ми проти тої політики антиукраїнської, тої тоталітарної політики, яку ми бачимо впродовж останніх трьох років. Потрапити на марш протесту було не так же й просто. Люди добиралися до столиці усіма можливими способами. Ті, які доїхали до Києва, це одиниці автобусів, які змогли правдою неправдами потрапити сюди. На підприємців, на автоперевізників чиниться шалений тиск у всіх областях, і в тому числі з Івано-Франківщини, де мій 87-й виборчий округ. І багато перевізників просто відмовлялися їхати, тому що вони боялися за свою можливість далі працювати. Перед учасниками мітингу виступили очільники та лідери різних політичних сил опозиційного напрямку: Ірина Луценко, Олександр Турчинов, Олег Тягнибок, Віталій Кличко, Арсеній Яценюк та інші. Народний депутат від «Свободи» Ірина Фаріон заявила, що опозиція сьогодні демонструє не кількість, а якість, і подібних акцій буде безліч. Народний обранець від Надвірнянщини Юрій Дерев'янко переконаний, що перемога буде за українцями. Головне – об'єднатися, бо в єдності – сила народу. І тільки разом ми зможемо змінити дійсно в нашій країні щось. І я переконаний, що саме це тільки початок, це перші кроки. І цей перший крок демонструє те, що багато людей, сотні тисяч людей не бояться вийти і сказати, що ми проти цього режиму, що ми проти такої політики. І це дуже важливо. Це важливо перебороти, задушити в собі раба, це важливо встати і сказати чітко і відкрито, що ми проти того, що діється. Та я переконаний, що багато українців, справжніх українців, мріють, щоб Україна була дійсно європейською державою. І це станеться, тому що це і воля людей, це воля величезної кількості людей.
Свято прощання з дитинством та день, коли вчорашній школяр робить перший крок у доросле життя. Останній дзвінок пролунав в усіх школах Надвірнянщини. Для одних це звичайний день перед канікулами чи довгоочікуваною відпусткою, для інших – певний рубіж у житті, коли варто оглянутись назад та оцінити свої здобутки та успіхи, будувати плани на майбутнє. Детально про саме святкування останнього дзвінка та про досягнення школярів нашого краю ми розповімо вам у спеціальному репортажі, що вийде в ефір нашого телеканалу у понеділок 27 травня. Гра без правил у Надвірній. З настанням тепла один за одним з'являються пивні намети, окремі розташовані за лічені кроки від шкіл. Крім того, деякі підприємці встановлюють літні кафе, не маючи на це відповідного дозволу. Громада міста б'є на сполох та вимагає від міської влади та депутатського корпусу припинити видавати дозволи та прибрати намети якнайдалі від шкіл. Надвірнянська перша школа розташована у центральній частині міста. Поруч парк, а з іншого боку за кілька метрів літнє кафе. За пару днів тут має з'явитися ще один пивний майданчик – впритул до шкільних воріт. Дозвіл на це підприємцеві Вільчинському місцеві депутати вже дали. Схожа ситуація за кількасот метрів біля музичної школи. Там, де колись був кінотеатр, нині розважальний заклад для молоді, а на вулиці успішно зведений дерев'яний каркас під літній майданчик. За словами депутатів, згоду на його встановлення вони не давали. Це підтвердила і відповідь Надвірнянської міської ради на запит депутата облради Володимира Грибовецького. Біля освітніх закладів категорично, безумовно, не можна ставити такі пивні палатки. Ми кілька таких проєктів, коли планували поставити палатки біля там, де, дитячого садочка чи біля школи, кілька проєктів нам вдалося, як кажуть, завернути. Але все ж таки в міській раді є 38 депутатів. Галина Бець з 90-го року жила у будинку біля колишнього кінотеатру. Жінка пригадує, кілька років тому, коли там працювало кафе, її подвір'я перетворилося на громадський туалет. Дійшло до того, що мені просто прийшлося залишити цей будинок і піти жити до мами, тому що моя нервова система цього вже не витримувала. На другий день мені потрібно йти до школи, до дітей, коли тобі цілу ніч не дають спати, коли крики, міліція, постійні управляння під твоїми вікнами. Напевно, просто вчитель не може цього витримати. У міській раді розповідають, на законодавчому рівні правила гри не прописано. Зокрема, не вказано, на якій відстані від шкіл можна встановлювати тимчасові споруди. Так в офіційних документах називають пивні намети. Обмеження розташування тимчасових споруд по місту біля освітніх закладів чи шкіл, скажімо так, які стосуються учнівської молоді, може прописати сама міська рада у своєму положенні, яке може буде базуватися на звичайному цьому наказу Мінрегіонбуду. Там можна ці речі прописати. І зараз в міській раді запущена процедура. На сесії міської ради було прийнято рішення про розробку положення про розміщення тимчасових майданчиків для здійснення підприємницької діяльності. Доки не затверджені положення, Надвірнянська громада сама забила на сполох. 32 громадські організації Надвірнянщини підписали звернення до міського голови Зіновія Андрійовича з вимогою прибрати пивні намети з центральної частини міста та зон відпочинку. До них приєдналися педагоги. Це протирічить взагалі вихованню молоді. Я просто скажу одне, що хай це буде нібито таке, знаєте, легкий алкогольний напій пиво. Я просто скажу, як мама в даному випадку, що у будь-якому випитому кухлі пива молоддю на дні залишаються материнські сльози. Більше 200 вчителів звернулися до міського голови та депутатського корпусу з вимогою припинити споювання молоді, прибрати пивні намети із середмістя і перенести їх якнайдалі від шкіл. А це працівники художньої та музичної шкіл, Надвірнянського центру дитячої творчості та всіх 4 загальноосвітніх шкіл міста. Надвірнянський дитячий садок «Пролісок» – один з найстаріших дошкільних закладів міста. Окрім того, «Пролісок» пережив нещодавнє велике наводнення, і тому кілька минулих років у цьому дитсадку проводились значні ремонтно-реставраційні роботи, які мають завершитись капітальним ремонтом фасаду цього дитячого садка. Кілька днів тому у дитячому садку «Пролісок» закінчили встановлювати євровікна, і до цього дошкільного навчально-виховного закладу прибув міський голова Зіновій Андрійович оглянути зроблене і спланувати наступне завдання – капітальний ремонт фасаду. Якщо взяти в цілому, садок забезпечений локальною котельню. В садку є ряд проблем,
Але скажу, саме основною проблемою у 2010 році, у 2008-2010 роках садочок був в епіцентрі підтоплень. Всі прекрасно знають, і нам від 2008 року потрібно було кардинально покращити умови виховання, харчування і одночасно покращити капітальний стан споруд інфраструктури даного садка, починаючи від заміни покрівлі. У 2009 році ми поміняли за кошти бюджету покрівлю. У 2011-2012 роках ми спільно з благодійним фондом, 20% благодійний фонд, 80% бюджет міста поміняли морально застарілі віконні рами, якому також практично від початку будівництва садка не були поміняні. І надалі у перспективі є капітальний ремонт фасаду дитячого садка «Пролісок». Думаю, у 2013 році, розробивши проектно-кошторисну документацію, ми зможемо капітально відремонтувати даний фасад. Слід сказати, дитячий садочок «Пролісок» володіє значним навчально-виховним потенціалом. Завідувачка цього дитячого закладу Ганна Содоряк і її колектив дбають про дітей і про садочок як про рідний дім. І тому мають міського голову практично як за батька. Що він дуже частий гість у нашому дитячому садочку. Він цікавиться справами дітей, цікавиться їхнім розвитком фізичним, духовним, моральним. І весь час допомагає нам. Допомагає він нам дієво. Це не тільки слова. Це є дія, це є діло і це є дійсна практична допомога дітям. У місті Надвірній дитячі садки є складовою частиною наших родин. Пролісок, як і інші дошкільні заклади, виховують дітей так, як у кожній добрій надвірнянській сім'ї. І тому садки у батьків користуються гарною репутацією, яку підтримує всіма зусиллями і міська влада. Майбутнє держави залежить від її еліти, а розвиток економіки та науки – від інтелектуального потенціалу, плекати який необхідно із шкільної парти. Цим надзвичайно успішно протягом уже 2 десятиліть займається Надвірнянський фізико-математичний ліцей. Нещодавно у будинку культури НГВУ відбулось традиційне свято нагородження найуспішніших його учнів. Надвірнянський фізико-математичний ліцей – це єдиний заклад свого роду на теренах району. З його стін вийшла величезна кількість науковців, успішних бізнесменів, політиків та людей, що зуміли реалізувати в себе в найрізноманітніших сферах. До перемог діти звикають ще з ліцейської парти. Кожного року в кінці навчального року у нас є традиційно, ми проводимо свято, яке називається «Ліцейський Олімп», на якому ми відзначаємо всіх тих дітей, які відзначилися в навчанні, в успіхах на олімпіадах всеукраїнських різних рівнів, починаючи від 2 і до 4, а також у Малій академії наук, а також в конкурсах, тобто ті діти, які завоювали певні грамоти і нагороди на рівні району, області, України. Ну і цього року ми повинні вручити таких десь порядка 140-130 грамот. Тому ми таке кожного року визначаємо. Ну якщо принагідно цього року у нас є 26 призерів на обласних олімпіадах із різних предметів, у нас є 5 призерів на всеукраїнських, тобто 4-го етапу всеукраїнських олімпіад і 3-го етапу Малої академії наук. Окрім того, ми маємо ще учасників турнірів різних. Допустимо, 3-е місце на всеукраїнському турнірі з економіки зайняла наша команда. Щойно я тільки повернувся із ліцею, сьогодні проходив всеукраїнський турнір «Знай українське». Наша команда зайняла 2-е місце, щойно тільки що. Ну і згідно положення нам би мав бути приз у виді мультимедійного кабінету. Не забувають про свою альма-матер і випускники ліцею, які час від часу навідуються до нього і часто не з порожніми руками. Наш випускник Олександр Косован, який в Києві має свою, ну, свою фірму по комп'ютерній технології. До 20-річчя він нам презентував сучасний, суперсучасний комп'ютерний клас, а також ще мультимедійні пристрої на суму більше як 20 000 доларів. Саме на свято ліцею завітав колишній його учень, а сьогодні депутат Надвірнянської районної ради Андрій Керманський, який, не приховуючи своєї радості від знайомства із юними інтелектуалами, охоче поділився своїми ж міркуваннями з приводу того, що ж йому особисто дало навчання у цьому закладі. Я завжди казав, кажу і буду казати, що для мене ліцей – це той заклад, який дав без перебільшення путівку в життя. Тобто більшість тих успіхів, які я оцінюю як успіхи,
я досягнув завдяки ліцею. Найбільша цінність у ліцеї – це його колектив, це його учні, це його вчителі. А от що стосується матеріальної бази, так, що, якщо казати про техніку, то там все досить непогано. Ну, але в ліцею, ви, напевно, знаєте, всі на Дирнянці знають, в ліцею немає ні столове, ні спортзалу, ні інших там таких розважальних для дітей приміщень. Серед студентів надзвичайно велика кількість переможців різного роду олімпіад та конкурсів. Тому вони і готуються до вступу до найпрестижніших вузів України. Я призер обласних олімпіад з економіки, обласного конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України з економіки, також і призер Всеукраїнської олімпіади з основ економіки та Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. Також наша команда стала призером всеукраїнського турніру юних економістів, який проводився в місті Суми. Мені б хотілося навчатися в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Свято, що носило назву «Ліцейський Олімп», пройшло справді на високому рівні. Ті, хто працював цілий рік, отримали свою заслужену винагороду та визнання. Надвірнянська прокуратура повідомляє, 29 травня з 10 до 13 години у приміщенні прокуратури Надвірнянського району буде проводитись прийом громадян заступником прокурора Івано-Франківської області Вітюком Ярославом Володимировичем. У кого є важливі питання, пов'язані з прокуратурою, просимо звертатись. Ось так запам'ятали з події п'ятниці 24 травня. Попереду вихідні, тож колектив телерадіокомпанії «Надвірна» вважає добре відпочити та набрати свіжих сил на новий тиждень. Я ж з вами зустрінусь у понеділок 27 травня в інформаційному випуску «Підсумки тижня». На все добре!